Отже, розкажіть нам, будь ласка, що відомо вам, що відбувається зараз в Авдіївці і який там розподіл сил? Ну, після декількох днів масованих атак, масованих авіаударів, москальня, в принципі, вже трошки заспокоїлася, видихнулася, вона понесла величезні втрати, як в живій силі, так і особливо техніки. Також були збиті аналогометні літальні апарати. Відповідно, вже з вчорашнього дня відбувається такий спад активності, причому дуже, ну так, порівнянні з першими днями, дуже такий високий спад. Це не означає, що боїв нема, бої є, але вони не такої інтенсивності і не такої масованості, як перші дні. Відповідно, зараз декілька можуть бути авіаударів там за добу, якщо в перші дні. І цих авіаударів могло бути більше декількох десятків, то зараз, так би мовити, стабілізувався і ну, 3-5 авіаударів от, протягом цієї доби, це я кажу за місто і за Авдіївський Коксухім. Якщо там вже далі брати по позиціях, можливо, я не спостерігаю цей сегмент, можливо, там кількість ударів, авіаударів, я маю на увазі, не зменшилась. Щодо міста Коксухіму, то кількість авіаударів зменшилась. А чому окупанти активізувалися біля Авдіївки саме зараз, на вашу думку? Так, ну, місто вони тероризували фактично з початку повномасштабної війни, і мер міста пояснив, що навіть неможливо там вмикати сигнал повітряної тривоги, просто тому що ну, немає такої ні можливості, ні раніше, коли це робили, вороги просто обстрілювали це обладнання так, і знищили його. Чому саме Авдіївка, чому вони зараз такі активні на цьому напрямку? Я прошу вибачення, мера немає, є голова військової адміністрації. Це перше. Друге, щодо вмикання тривоги. Тривога вмикалася на початку повномасштабного вторгнення, поки було електрика. Під час масових обстрілів електрика, інфраструктура, все знищення. Тому вмикати сигнал тривоги просто немає технічної змоги, оскільки місто майже знищене. Не тільки система оповіщення. Відповідно, щодо терору, місто не піддавалося терору, місто піддавалося постійним штурмам і мало і за думкою мало бути захоплена і знищена повністю. Тепер щодо чому? Тому що Авдіївка є як стратегічною точкою, так і тактичною, так і символічною, як мінімум три причини на нашу логічну думку. Інше питання, що ми не може бути логіки в голові, це інше питання. Але якщо йти по шляху логіки, то перше, це символізм. Адже 9 років Авдіївка є форпостом української оборони. І вже 9 років бере Авдіївку тільки ротом. І ви можете почути на їхніх там пропагандонських цих шоу, як вони хочуть залити Авдіївку напалмом і так далі, і так далі. Тобто там це символізм. Якщо взяти нарешті Авдіївку, то за 9 років це буде величезно перемога. Можна намалювати на всіх своїх телеканалах і навіть на світових ЗМІ. Тепер щодо тактичної. В разі взяття Авдіївки ворог міг би вийти тактично на продовження штурмових дій, на продовження розвитку свого успіху в напрямку Нью-Йорка, Константинівки, Покровська. А тепер стратегічна, як на мене, саме логічна причина, це Авдіївка є чудовим плацдартом для нашого наступу на українське місто і на українське місто Донецька, саме звільнення від його, від московських окупантів. І друга стратегічна причина, на мою логічну думку, це в разі просування москальні, наше командування було б змушено перекидати резерви теж з не менш важливих напрямків, там де відбувається зараз український наступ, з Запорізького чи з Бахмутського. Пане Максиме, відповідно, я думаю, що саме такі причини були логічні. Спасибі за ваші роз'яснення.